просто зараз ми можемо спостерігати, як зустрічають Володимира Зеленського Джо Байден біля Білого Дому. Анонсувалася ця подія, яка ось якраз у 21:00 стартувала. І будемо спостерігати і надалі за цими подіями. От бачимо у прямому ефірі, як Володимир Зеленський обіймається. Поки що не бачимо з ким, на жаль, з Джо Байденом. Так, Джо Байденом, президент Америки, обійняв президента України Володимира Зеленського. Зустрілися вони біля Білого Дому, як і обіцяли, о 21:00, трохи з запізненням зовсім, але розпочалося приблизно так, як і мало бути. Що ж, заходять уже, так, бачимо, заходять у Білий Дім, де, відповідно, відбудеться певна двостороння зустріч Володимира Зеленського із Джо Байденом, і підсумки якої ми дізнаємося вже на спільній прес-конференції американського і українського лідерів о 23:30 за Києвом. Ми обов'язково будемо транслювати цю подію.